Сьогодні у нас муві кукінг. Поїхали! І першим готувати будемо рецепт серіалу «Друзі». Всі ж його люблять. Всі, правда ж? Ага. Як думаєте, який буде перший рецепт? Сендвіч. Ну, звичайно, це буде слиногін. Має вийти ось така смакота. Яке все гарне. На думку Роса, це найкращий сендвіч, який робить Моніка із залишків індички. Погнали готувати. Згоден. Нам потрібно 3 шматочки тостового хліба. 2 з них я вже підсушила або спалила. Ти що? Перший хлібчик кладемо на них. Якщо ви любите майонез, можете його змастити ним. Але я його не вживаю. І вам не раджу. Далі нам потрібен сало. Взагалі потрібен ромен. Але який ромен? Зима на дворі. Кладемо 2 листочки салату. Індичка. Можна взяти нарізку, а можна засмажену. Це типу рецепт із залишків після Дня подяки. Кладемо на салат. Далі у нас іде ось така смачнюща штучка. Як її приготувати, покажу у сторіс. Ні, ні. Скажу тільки, що туди входить яйця та ковбаски. Викладаємо на сендвіч непіджарений тостовий хлібчик і змочуємо його у підливі. Якщо ви смажили індичку, то після того, як її забрали, додаєте трішки борошна і води, і у вас виходить підливка. А секрет у тому? З двох сторін змочуємо. Це і є слиногоном. Кладемо на сендвіч, а такий вже величенький виходить. Та ну! Знову беремо салат, кладемо наверх, знову кладемо індичку. Потрібен соус із журавлини. Як говорить Чендлер. Чендлерину. Можна приготувати самому. І самим щось готувати. Можна купити готовий. Як приготувати самому, шукайте у збережених. Додаємо зверху. Далі залишки наших ковбасок з яйцем. Третій кусочок хліба. Кладемо зверху. Індичка, начинка, журавлина. Який він здоровенний. Поки що його відставляємо. І приготуємо молочного майстра. Справді? Додаємо ванільне морозиво. Це справжнє морозиво. Можна соєве, якщо ваше ростування не надто важке, як говорять дівчата у серіалі. Можна буде перейти на знежирене. Ложечку кавового сиропу, ложечка шоколадного сиропу. Закриваємо, перебиваємо, переливаємо у стакан. Нам потрібно зернятко кави. Натираємо. Трубочку. Сюди ж. Готово. Це мені. Слиногін і молочний майстер. Чи ж не диво? Чесно кажучи, я не уявляю, як його куштувати. Як розказав. Єдине хороше в моєму житті. Ну, ви по мені все бачите. Це нереально смачно. Коктейльчик. Можна? Це неймовірно. А в нас вийшло майже так, як на картинці. Так. У мене є ідея. У книжці 174 сторінки. На кожній з них окремий рецепт. Пишіть у коментарях номер сторінки. Рецепт, який зробимо в наступному відео. Це буде так кльово. А я пішла доїдати свій сендвіч. Хтось з'їв мій сендвіч?